У запакованих коробках – іграшки, велосипед, навушники та солодощі. Такі бажання писали діти у листі до Святого Миколая. Їх здійснювали ті, хто взяв конверт з переліком дитячих мрій та придбав подарунок дитині в рамках акції. Олександра Поліщук написала, що хоче на Миколая іграшкового ведмедика та гольф. Сподобалось, особливо ведмедик. Я його чекаю вже, напевно, 2 роки хочу собі такого. І тут є була можливість замовити. Коли замовила, я дуже щаслива, що він є. Дівчина розповідає, улюблене свято – День Святого Миколая. Я Миколая чекаю більше, ніж Новий рік. Я, напевно, більше, ніж всі свята, тому що я вже на це казкове свято. Кажуть, що Дід Мороза не існує, Санта-Клаус – це так само видумка. Бо це так само, я не думаю, що це правда, а Миколай, я вірю в нього. Мені 14 років, я як маленька дитина, що чекаю кожен рік, заглядаю під подушку. Олена Гавриловська розповідає, її 5-річний син Євген замовив у подарунок мольберт. Мій син любить малювати, він захоплюється цим, ми професійно займаємося з художником. І вона цінує його творчі натхнення, і тому ми Миколаю замовили такий подарунок, для того, щоб вдома продовжувати малювати. Тетяна Гончар 7 років бере участь у акції «Листи до Святого Миколая», каже, здійснила 14 дитячих мрій. В цьому році ми брали один лист, правда. Дівчинка просила, звичайно, такі банальні речі, там навушники, смарт-годинник. Ми реалізували її бажання, і я думаю, що вона дуже зрадіє. У Святого Миколая переодягнувся першокурсник Хмельницького національного університету Андрій Риба. Розповідає, такій кількості дітей ще не вручав подарунки. Практика в мене вже була бути Святим Миколаєм. Я також у школі вже був неоднократно і вже роздавав дітям подарунки. Скажу своїми словами, це доволі круто наблюдати за їхніми просто емоціями. Ви розумієте, коли ти бачиш емоції тої дитини, а сьогодні дітей в нас багато, тому посмішок я побачив море. Таку акцію на Хмельниччині проводять 8 років поспіль. У перший рік діти написали 25 листів Миколаю, цьогоріч – 1068, каже директор обласного благодійного фонду «Карітас» Іван Данкевич. Ми зібралися тут для того, щоб подякувати Богові за цих добрих людей, які стали помічниками Святого Миколая, і також за цих дітей, які потребують цієї допомоги, уваги і такої любові через ці дарунки. Керівник проєктів фонду Сергій Бабі розповідає, що бажання у дітей бувають різні – від миру на землі до цілком практичних речей. Душевно було те, що багато дітей хоче миру в Україні, багато дітей хочуть, щоб був тато разом з ними. З цікавих таких речей це було те, що одна з дівчаток написала: «Святий Миколай, подаруй нам, будь ласка, стадо корів». Одна дитина десь з сільської місцевості, тобто в даному випадку корова в їхньому господарстві – це є годувальниця. І для них це є важливо. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.